земля розбрату. У Національному антикорупційному бюро зареєстрували заяву щодо незаконності процедури розгляду земельної реформи. До НАБУ звернулися депутати кількох фракцій. Чому, розкаже Даніїл Снісар. Комітет Верховної Ради з аграрної політики другий день поспіль збирається на засідання о 8 ранку. На порядку денному правки до законопроекту про ринок землі. І знову працюють у турборежимі, аби встигнути передати документ на друге читання до нового року. Цього від монобільшості вимагав президент. Тож усі правки, а їх понад 4 тисячі, вирішили ухвалювати без детального обговорення. Ми не перший рік в українському парламенті. Такого ми ще не бачили, щоб на засідання комітету для обсуждения и принятия решений выдавали уже таблицы, где четко указано, какая поправка должна быть відхилена, а какая поправка должна быть врахована. То есть это чистейшая фальсификация решения комитета. То есть мы видим, что сейчас депутаты, члены комитета от партии «Слуга народа» сидят там чисто как марионетки, которые по этой табличке поднимают руку, опускают руку без никакого обсуждения, без никакой дискуссии, без заслушивания сегодня представителей профессиональной среды. Нам казалось, что будет референдум, а зараз кажут, референдум будет через несколько лет, после того, как мы выдадим рынок земли, вы зрозумієте. Яке це благо для української держави, це абсолютно не позиція, це абсолютно не шлях. Саме громадяни України мають вирішувати таке стратегічне питання. І якогось пересмикування на цьому ми будемо старатися не допустити. На вимогу опозиціонерів комітет засідання перервав до вечора. Нардепи попрямували на аудієнцію до глави парламенту. Сьогодні перемовини розпочинали кілька разів. І попередньо домовленостей досягти обранцям таки вдалося. Они опять пообещали, что вернут 4000 правок. Мы опять им поверили. Подпишем меморандум, потому что, к сожалению, на слово верить уже не получается. Меморандум, в котором мы четко пропишем процедуру того, как мы идем дальше. Она касается 4000 правок, 10 дней календарних після того, як всі правки будуть внесені для ознайомлення депутатам Верховної Ради. Про факти недотримання регламенту, підробку документів та можливе зловживання і лобіювання власних інтересів головою комітету нардепи двох парламентських фракцій сьогодні повідомили НАБУ. Там прийняли та зареєстрували заяву. Фракція «Батьківщина» і опозиційна платформа «За життя». Да, ми маємо різні ідеологічні погляди, але ми зараз разом до Національної агенції боротьби з корупцією подали документ, який вимагає зараз розслідувати незаконну корупційну діяльність голови комітету пана Сольського, а більше того, зробити все, що в компетенції НАБУ, для того, щоб призупинити розгляд, незаконний розгляд з порушенням всіх можливих норм законів. Розгляд закону про продаж сільськогосподарської землі. Своє засідання аграрний комітет сьогодні так і не відновив через подовжений робочий день у сесійному залі. Даніїл Снісар, Володимир Самченко, подробиці телеканал Інтер.